незмінний, Господь, ти вище всього. Ти вище всього. Під твоїм ім'ям, твоєму імені підкориться весь світ. Перед тобою схилиться кожне коліно земних і небесних. Ти вище всього. Видимого і невидимого, ти вище. Піднімаю його ім'я зараз над своїми обставинами. Його ім'я вище, ніж люба ситуація, з якою ти зустрівся. Ти не сам з нею зустрівся. Він в тобі. І ця ситуація зустрілась не з тобою, а з ним. Ця хвороба, вона прихиляється перед могутнім ім'ям всемогутнього Бога. Люба хвороба, любе ім'я, як би воно не іменувалося, воно схиляється зараз. Всяка нищета схиляється. Схиляється. Всяке зневіря, воно схиляється перед ім'ям. Любий Голіаф, що вийшов проти тебе, у тебе є каміння, кидай в нього. Це Бог тобі, сильний і славний, він більше. Дивись на нього, не дивись на ці обставини, дивись на нього, царя царів. Піднімайся, припоясуйся істиною, піднімай Його Слово над цими обставинами, піднімай Його Слово незмінне, вічне, могутнє. Твоя кров, Господь, Твоя кров, завіта проти кожної хвороби, кров завіта. Твоя кров жива, кров воскресіння, вона й по сей день має голос, вона має голос, ця кров, його кров, вона не часу, його кров. Більше, чим його кров і його ім'я. Піднімай це, піднімай. Нехай всі стіни падуть. Все, що виступає проти тебе, одним шляхом, десятью буде бігти. Не силою, но духом твоим.
радостями хвалимося, а Господом нашим. Він сильний. Коли ти немічний, він сильний в тобі. Впечатляти небо, коли небо приєднується до тої хвали, яка лунає з землі, ніщо не може зупинити і заглушити цей голос. Thank you.
розгорається Господь. Твій жертвенник на цьому місці. Хвали тобі. Роздувається цей вогонь. Дихай на нас. Піднімай свою вогнену армію непідкорених, які будуть діяти у твоїй любові, у твоїй силі і славі, які будуть чути від тебе, які будуть бачити тебе, який ти є, які будуть знати твій голос. Непереможну армію. Безсмертну. Навіть смерть не буде властвувати над ній, бо вони будуть знати, що ти є то життя,